Національне антикорупційне бюро здійснює тиск на нашу політичну силу з метою лобіювання політичних інтересів окремих осіб. Ми вважаємо, що це ставить під загрозу існування Національного антикорупційного бюро як незалежної антикорупційної інституції, що це ставить під загрозу реформування всієї правоохоронної системи України з метою приведення її до кращих європейських і світових стандартів в галузі боротьби з корупцією. Ми вважаємо, що Національне антикорупційне бюро станом на сьогодні перетворилося в приватну, вибачте за жаргон, контору, власниками якої є окремі громадяни. Зокрема, перший заступник голови Національного антикорупційного бюро Гізо Углава, колишній заступник генерального прокурора України Давид Саквералідзе. Ми вважаємо, що керівник цього органу, пан Углава, є найманим працівником вказаних осіб. Всі вони разом діють, на жаль, для лобіювання політичних інтересів, майбутньої політичної сили, яку вони бачать далі у владі. Ми повинні будувати правову державу, де всі від президента України, від народних депутатів, всі громадян України повинні відповідати в рівній ступені за скоєні злочини перед законом. Але це повинно робитись виключно в правовій системі, згідно законів, які існують на сьогодні в Україні, і в порядку, який визначений законами України, а не під штучним впливом окремих громадян України, які чомусь вважають, що вони мають виключне право диктувати, хто є в який спосіб повинен відповідати. Це є абсолютно ганебною руйнівною системою, яка вас приведе не в правову державу,